Розважатися чи розминати мозок? Для любителів квестів такого вибору не існує, адже вони знають, як провести вільний час інтелектуально і до того ж ще й захопливо. До Дня міста Департамент сім'ї, молоді та спорту Луцької міської ради за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» організували цікавий квест. Як все відбувалось, бачили наші журналісти. Веселі таракани! Ця компанія не єдина, хто полюбляє шукати пригоди і при цьому розминати ноги та ще й мізки. Сім різних команд і понад 30 учасників. Зібрались і досвідчені квестяни. Це не перший мій квест. І ті, хто лишень відкривають для себе інтелектуальну забаву. Якісь, може, нові емоції будуть, якісь пригоди зараз попадуться. Хто його знає? А ви вже брали участь в квестах? Я ще ні. Я брала участь в квестах і, чесно, мені це дуже сподобалось, тому що я от раніше жила, наприклад, в районі Старого міста, центру, і дуже цікаво, бо, наприклад, про деякі точки, в яких ми були, я тоді навіть не знала. Я думаю, що навіть зараз так само будуть якісь нові точки, в які можна просто буде потім приходити чисто для того, щоб там посидіти, відпочити. Гра командна. Учасники мусять швиденько відгадувати головоломки, шукати підказки і необхідні локації. Наприклад, у нас буде завдання відгадати по старих фотографіях, де це місце зараз, підкоригувати правильну історію Луцька, знайти там якісь помилки, ну і багато інших. І все воно безпосередньо пов'язано або з Луцьком, або з Україною і з творчою діяльністю в нас тут. Квест не лише перевірка кмітливості, тут ще й швидкість, о, як потрібна. Заступниця голови правління фонду Ігоря Палиці Катерина Шкльода пригадує, що свого часу теж полюбляла такі розваги. Зовсім переключаєшся від тих справ, які в тебе є, і повністю занурюєшся в ту атмосферу і в ті запитання, в ті перешкоди, в ті умови конкурсу, які ставляться. Чому долучилися до квесту, каже, карантин обмежив чимало молодіжних заходів, а вони бути повинні не просто цікаві, а й змістовні. Змістовне дозвілля молоді мусить бути, і я вважаю, що ми повинні підтримувати такого способу розваги, особливо коли це День міста, особливо коли це тематичний захід, молодіжний квест. Звісно, ми вважали, що потрібно долучитися до такого заходу. Оскільки гра інтелектуальна, то і подарунки підготували відповідні сертифікати в книгарню, аби три кращі команди придбали чтиво до душі. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.